Ські студенти виготовили машину з трави, а саме льняних волокон. Запевняє, це найбільш екологічне авто світу, адже практично повністю зроблене з природних матеріалів які після використання розкладаються у ґрунті. Та екомашина цілком безпечна, адже не поступається за місністю звичайним. Молоді розробники вже випробували винахід на міських дорогах. Автівка Ліна компактна і мобільна, зовні, наче звичайний електромобіль, та має унікальну особливість. Практично повністю виготовлена з волокон льону та біопластику. Лише колеса, деякі внутрішні деталі не з біоматеріалів. Розробили новинку студенти Ейндховенського університету. Ми скористалися технологією пресування і нагрівання льону та поліпропілена. Отримали панелі зі структурою, схожою на бджолині стільники. Дуже цупкі. Волокна льону схожі за характеристиками на скловолокно міцні, легкі, однак. Ще й натуральні, тож екологічна машина надійна, витримує навантаження не гірше за транспортні засоби, які виготовляють з алюмінію. Автівка дуже легка: усього 310 кілограмів. Звичайні машини в середньому втричі важчі. Ліна обладнана електромотором, без дозарядки може приїхати приблизно 100 кілометрів, і це в умовах міста з численними зупинками на світлофорах та під час заторів. Екомашина їздить трохи швидше за велосипед, максимально розганяється до 80 кілометрів на годину та має найсучасніші функції. Двері можна відкрити за допомогою ключа карти. А показники швидкості та інформація про можливі ями чи інші небезпеки на дорозі. Розі за необхідності з'являться на лобовому склі. Машина здатна розпізнати кожного користувача, автоматично активує налаштування для різних водіїв, зокрема традиційні маршрути, телефоні контакти і навіть улюблену підбірку пісень. Електромобілі з кожним роком набувають більшої популярності у світі, адже не лише допомагають зберегти чистим довкілля, а й економлять гроші. Попит на зелені авто в Україні порівняно з минулим роком зріс у тричі. Тож поступово вибір електромобілів стає дедалі різноманітніший. Анна боль факти ICTV.